Богдан Михайлович Хмельницький. Народився 27 грудня 1595 року в селі Суботів у родині сотника Чигиринського полку Михайла Хмельницького. Навчання Богдана Хмельницького почалося в Київській братській школі, після закінчення якої він вступає до єзуїтського колегіуму в Ярославі і надалі продовжує навчання у Львові. Характерно, що опанувавши мистецтво риторики і письма, а також досконало польську мову та латину, Хмельницький не перейшов у католицтво, але залишився вірним батьківській вірі – православ'ю. У 1620 році Богдан Хмельницький бере участь у польсько-турецькій війні, під час якої гине його батько, а він сам потрапляє в полон. Після 2 років полону Хмельницькому вдається втекти. Після повернення до Суботова він записується в реєстрове козацтво. Потім в біографії Хмельницького починається низка походів із запорожцями на турецькі міста. У 1635 році за хоробрість був нагороджений золотою шаблею від польського короля Владислава IV. У 1644-46 роках брав участь у війні Франції з Іспанією, командуючи більше ніж 2000-м загоном козаків. Скориставшись відсутністю Хмельницького, польський підстароста Чаплинський напав на його хутір і пограбував його. Безплідні спроби шукати відплати на суді призвели до того, що Хмельницький підняв у січні 1648 року козаків на бунт, які проголосили його гетьманом. З 1648 року Хмельницький з 4-тисячним військом виступив проти поляків. Це був початок нового козацького повстання, яке незабаром перетворилося на національно-визвольну війну українського народу. У битві біля Жовтих Вод і під Корсунем повсталі в союзі з татарами розбили польське військо, але не змогли повною мірою скористатися плодами перемоги. Хмельницький був проголошений гетьманом і урочисто вступив до Києва. Після відновлення військових дій українські війська під командуванням Хмельницького завдали полякам нищівної поразки. Але через зраду кримського хана Хмельницький був змушений укласти невигідний і недовговічний Зборівський мирний договір, який по суті тільки підтвердив колишні права малоросійського козацтва. Війна тривала. На початку червня 1651 року відбулася битва під Берестечком, що закінчилася поразкою козацького війська. Кримський хан кинувся навтюки, а коли Богдан намагався зупинити його, захопив гетьмана і близько місяця утримував його в полоні. Восени був укладений Білоцерківський договір, який знищив майже всі завоювання українського народу. Але Хмельницький продовжував боротьбу і через рік вщент розгромив 20-тисячне польське військо під Батогом. Переконавши, що Україні не обійтися власними силами, Богдан звернувся до Москви із пропозицією про воз'єднання України з Росією. У 1654 році в Переяславі уклав військовий союз з Московським царством, згідно з яким Україна увійшла до складу Московської держави на конфедеративній основі і скерована також проти Речі Посполитої. Наприкінці свого життя намагався переорієнтуватися на союз зі Швецією та Османською Портою, вбачаючи в амбіціях Москви небезпеку козацькому суверенітету. Богдан Хмельницький перебував на чолі гетьманської управи до самої смерті. Помер Богдан Хмельницький 27 липня 1657 року від інсульту. Похований у селі Суботові, у побудованій ним самим кам'яній церкві, яка існує до теперішнього часу.